Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події четверга від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Плюс 5. За минулу добу на Дніпропетровщині зафіксували 5 нових випадків коронавірусної недуги. COVID-19 виявили у мешканців Дніпра, Кам'янського, Кривого Рогу та Синельниківського району. Нині в Україні майже 46 тисяч лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них на Дніпропетровщині – 1095. Одужали 935 мешканців області. Штрафи за неносіння масок. У Міністерстві охорони здоров'я прокоментували нову ініціативу Кабміну і сподіваються на підтримку законопроєкту Верховною Радою. Про це на брифінгу повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Він наголосив, до таких дій влада вдається заради збереження здоров'я громадян. Нагадаємо, 1 липня Кабмін схвалив проєкт закону, який встановлює спеціальну відповідальність за неносіння масок українцями. Для фізичних осіб штрафи невеликі, а для юридичних можуть перевищувати 5 тисяч гривень. Передбачається ці як для фізичних осіб штрафів, які передбачені в цьому законопроекті, будуть складати від 170 до 255 гривень. Так і для юридичних осіб, для власників, відповідно, які є власниками або то закладів харчування, або то спортивних закладів, то для них штраф буде складати від 3400 гривень до 5100 гривень. Премії для тих, хто на передовій боротьби з COVID-19. Медики Дніпропетровщини отримали доплати від держави за травень, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Заохочення від НСЗУ виплатили співробітникам швидких мобільних бригад та медикам 11 лікарень. Гроші одержали 1538 людей. Максимальна доплата – 300% до посадового окладу. Суму для кожного з працівників визначає керівник медзакладу. Загалом сума травневих виплат – майже 22 мільйони гривень. Великі екрани знов показуватимуть фільми. Відсьогодні на Дніпропетровщині дозволили роботу кінотеатрів, але за умови дотримання протиепідемічних норм. Рішення Кабміну на місцевому рівні підтримала обласна комісія з техногенно-екологічної безпеки. Її представники кажуть, ситуація в регіоні керована, тому дали добро на відкриття кіносистем. Але глядацькі зали можна заповнювати тільки наполовину. ЗНО продовжується. Сьогодні українські школярі перевіряють свої знання з фізики. На Дніпропетровщині для участі у тестуванні зареєструвалося понад 2600 випускників. Через карантинні обмеження до пунктів тестування учасників почали впускати о 9:50. Перед входом у приміщення всім проводять температурний скринінг та перевіряють наявність ознак респіраторних захворювань. В аудиторіях забезпечена соціальна дистанція, а всі учні у масках. На столах учасників ЗНО лише документи, 2-3 ручки та пляшка з водою без наліпки. Тест з фізики має 38 завдань. На їх виконання – 3 години. Новий майданчик для творчих та креативних. У Кам'янському на базі Центру молодіжних ініціатив відкрили молодіжний хаб. Тут збиратиметься активна молодь і обговорюватиме ініціативи, спрямовані на розвиток та благоустрій міста. У хабі є також все необхідне для проведення тренінгів, семінарів, майстер-класів і творчих вечорів. До кінця року у місті планують відкрити ще 2 аналогічні осередки для молоді. Андрій Юмельченко – переможець цьогорічної премії «Молодіжний лідер Кам'янського» в номінації «Внесок у розвиток молодіжного руху». Хлопець займається молодіжною політикою десь 3 роки і бере активну участь у житті міста. Разом з однодумцями вигадують та реалізовують проєкти, спрямовані на благоустрій Кам'янського. Переконаний, новий хаб – це гарний майданчик для молоді, де вона зможе розвивати свої ідеї та вчитися працювати у команді. Для мене непосередньо центр – це можливість допомогти молоді нашого міста розвитися і масштабироваться. Это прекрасный тренажер для своих личных знаний и навыков. Моя идея – это помочь ребятам сделать первые шаги в молодежной политике, в инициативах, раскрыть себя, помочь такому направлению, как малый бизнес,
і розібратися з діджитал направленням. Сучасний молодіжний простір відкрили на базі Центру молодіжних ініціатив. Тут зручно і комфортно у приміщенні є все необхідне для проведення тренінгів, семінарів, майстер-класів і творчих вечорів. У хабі також є Wi-Fi, дошки для малювання, проєктор та музична апаратура. Ми бачимо, що вони є дуже популярними серед молоді, бо це місця, там, де вона може збиратися, обговорювати якісь ідеї, плани на майбутнє, якісь проекти реалізовувати, втілювати її життя. І, власне, ми як комунальна установа є тим ресурсним центром, тим ресурсом, який може користуватися молодь для того, щоб втілювати свої проекти і щоб наше місто, наша область України ставала кращими. У Кам'янському дуже ініціативна та творча молодь, кажуть у міськраді. За рік роботи Центр молодіжних ініціатив реалізував понад 100 молодіжних проєктів. Переважно вони були спрямовані на благоустрій міста. Відкриття хабу – це ще більше можливості для місцевої молоді організовувати та проводити різноманітні заходи. У нас в місті дуже активна молодь. Ви постійно там приносите в нашу роботу велике кількість нових ідей, ви приймаєте активне участь в житті нашого міста, ви наше майбутнє, желаю вам успіхів, досягнення всіх ваших цілей. Я думаю, що от цей от хаб, він дасть вам можливість тут також збиратися, реалізовувати проєкти. Цей хаб в Заводському районі став другим у Кам'янському. Протягом року сучасні молодіжні центри для зустрічей, обміну досвідом та обговорення планів планують відкрити також на Лівому березі і в Південному районі міста. Кристина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Мінімальна зарплата збільшиться. Підвищення відбудеться вже за 2 місяці, повідомила на брифінгу міністерка соціальної політики Марина Лазебна. У відомстві кажуть, це підвищить рівень життя працюючих громадян та сприятиме детінізації зарплат у конвертах. Крім того, зростання мінімальної зарплати лише до кінця року поповнить бюджет Пенсійного фонду України майже на 1 мільярд гривень. Підвищення мінімальної заробітної плати відбудеться вже з 1 вересня до 5 тисяч гривень, з 1 січня 2021 року до 6 тисяч гривень, тобто майже на 20% відбудеться підвищення, і з 1 липня наступного року планується підвищити мінімальну заробітну плату до 6,5 тисяч гривень. Виходить з карантину. Дніпровська спортсменка з вітрильного спорту Софія Науменко вдало розпочала спортивний сезон. Дівчина була за крок до отримання ліцензії на Олімпіаду 2020, яка мала пройти в Токіо. Втім, пандемія змінила плани. Однак спортсменка не збирається відступати. Вона наполегливо тренується і готується штурмувати спортивний Олімп у 2021 році. Як Софія Науменко підкорює вітер та воду, бачив В'ячеслав Куліш. В акваторії Дніпра 22-річна Софія Науменко віртуозно керує своєю яхтою. Вітер і хвилі не заважають спортсменці виконувати повороти і проходити знаки. Щодня по 3 години Софія відточує складні технічні елементи. Чисто на воді я проводжу 3 години в день в середньому. Ну, буває 2, буває 3. Плюс ще я бігаю і на велосипеді їжу. На воді мені подобається технічні елементи виконувати повороти, нагибання знаку. Старту. Олександр Герасименко – тренер Софії. Саме він навчав її азам вітрильного спорту і врешті привів до срібної медалі Кубка Європи. Каже, перегони на водоймах – найбільш ефективне тренування для спортсменів-вітрильників. Обычно у нас тренировочные гонки – это самое распространенное на маленькой коротенькой дистанции. Благодаря короткой дистанции быстрее отрабатываются все элементы. То есть сама гонка длится 10-15 минут, и мы можем прокрутить очень много гонок, там, до 20, скажем, за тренировку. И очень эффективно получается. Вітрильники, як і інші спортсмени, мають регулярно тренуватися. Софія проводить на воді до 5 годин щодня. Хоча часто тренування залежать і від погоди, говорить тренер. Сонце, вітер, штиль або хвилі впливають як на настрій спортсменів, так і на кінцевий результат. В різних погодних условиях буває, швидше встають, в одних погодних условиях можуть працювати 5 часов, тому в залежності, допустимо, якщо пройшла там неділя штилі, а потім подул хороший свіжий воздух, ребята соскучились, вони з охоткою можуть і 5 часов навіть малиші займатися. Софія Науменко 8 років займається вітрильним спортом. Нині вона член національної збірної України. Минулоріч у своєму олімпійському класі яхт «Лазер Радіал» вона стала срібною призеркою Кубка Європи. Наразі спортсменка наполегливо та затято тренується, аби отримати олімпійську ліцензію та поїхати в Токіо.
Ну, здесь нет чего-то прямо самого важного. Здесь все складывается из каких-то составляющих. Физическая форма, тактика, техника. Нету мелочей, все важно. Просто оно уже все отточено до автоматизма. И на соревнованиях ты думаешь в основном о тактике, и все. Техника должна сама уже... Сама должна все получаться. Найближчим випробуванням сил для спортсменки стане чемпіонат України. Він пройде вже 19 липня у Миколаєві. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». На цей час у мене всі новини. Бажаємо вам вдалого робочого дня. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.